В Мариуполе заблокированные на заводе «Азовсталь» боевики националистического подразделения «Азов» и украинские военнослужащие продолжали сдаваться в плен. В Мариуполе заблокированные на заводе «Азовсталь» боевики националистического подразделения «Азов» и украинские военнослужащие продолжали сдаваться в плен. За прошедшие сутки сложили оружие и сдались в плен 694 боевика, в том числе 29 раненых. Всего 16 мая сдались в плен 959 боевиков, в том числе 80 раненых. Мы
маємо надію, що вдасться зберегти життя наших хлопців. Серед них є важко поранені. Їм надається допомога. Хочу підкреслити, українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип. Думаю, що ці слова зрозуміє кожна адекватна людина. Щоб повернути хлопців додому, робота продовжується. І ця робота потребує делікатності і часу.